Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Миколаїві перевірять систему оповіщення та відпрацюють заходи з ліквідації надзвичайних ситуацій. Відбуватиметься це від сьогодні і до 23 березня. По місту будуть вмикати сирени цивільного захисту та текстові повідомлення, а також відпрацюють евакуацію населення житлових будинків та роботу аварійних служб. Тож міське управління з питань надзвичайних ситуації та цивільного захисту населення просить миколаївців зберігати спокій. І до інших подій. В Миколаєві біля будівлі міськвиконкому відбувся мітинг, причиною якого стали бродячі собаки. Однак цього разу їх не захищали. Протестувати вийшли люди, яких чотирилапі покусали. Учасниця акції Лілія Кудрявцева – одна з тих містян, яку, за її словами, покусали бродячі пси. Розповідає, йшла вулицею, тварин не чіпали. Я почувствовала укус в икру, в голень. Собственно, когда я повернулась посмотреть, кто же меня укусил, от меня отбегало две белые собаки. Я зашла домой, осмотрела в общем-то, место укуса, оказалось, что кожа прокушена, я обратилась за помощью к медикам. Подібні випадки в Миколаєві не поодинокі. Тварини гуртуються в зграї і нападають на людей. Тиждень тому заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець заявляв, що за останні два місяці до лікарень потрапив 51 покусаний миколаївець. А це майже стільки ж, скільки за весь 2017 рік. Втім, учасники мітингу, серед яких і зоозахисники, не вимагають вжиття радикальних заходів. Звертаються до влади, аби чиновники знайшли прийнятне вирішення цієї проблеми. Мы сегодня здесь собрались с требованием, чтобы депутаты наконец-то приняли нормальную комплексную программу, которая бы сделала передвижение людей на улице безопасным и которая бы обеспечила нормальные условия для жизни домашних животных собак. Согласно нашему законодательству, собака – это домашнее животное, которое требует владельца ответственного. На вулицях обласного центру можна побачити не тільки безпородних собак. Тут опиняються й домашні тварини, які стали непотрібні своїм власникам. За останніми підрахунками громадських організацій, кількість безпритульних песиків нараховує понад 5 тисяч. Організатор мітингу розповіла, що відбувається з тваринами на вулиці. У нас же на улицах происходит что-то жуткое. Коммунальное предприятие собак отлавливает, стерилизует их. После стерилизации они становятся более агрессивными и выбрасывают их назад на улицу. Дальше уже абсолютно никого не волнует, что с теми животными на улице происходит. Тож учасники мітингу підготували звернення до депутатів Миколаївської міської ради з пропозицією прийняти нову програму щодо безпритульних тварин. В ній вимагають передбачити вилов собак без їхнього подальшого повернення на вулиці міста. Під зверненням зібрали близько 600 підписів. Ці документи планують винести на розгляд найближчої сесії міськради. Олена Міщенка, телевізійні новини Миколаївщини. Приїхали з різних районів області, щоб виразити своєю грою. У Миколаївському коледжі культури і мистецтв відбувся фестиваль ансамблів народних інструментів. Актова зала була заповненою вщент. Участь у обласному конкурсі з гри на народних інструментах взяли 37 колективів, які представляли 9 районів. Порівняно з попереднім фестивалем, кількість музикантів зросла майже вдвічі. Це і клубні заклади, і музичні школи, і освіта. І цей сьогодні жанр набуває великої популярності. І дуже багато молоді, що дивує. Фестиваль народних інструментів проводять раз на 2 роки. Конкурсантів розподілили за 3 віковими групами – дитяча, доросла та змішана. Учасники виконували твори різних жанрів української та зарубіжної народної музики. За словами представників конкурсної комісії, оцінювати виступи нелегко. Адже потрібно враховувати чимало аспектів, тому відчувають чималий тягар відповідальності. Я маю сказати, що завжди це дуже тяжко, тому що взагалі мені дуже приємно спілкуватися з усіма. І комусь краще вдалося, комусь не дуже, але я розумію, що це результат і від нашого слова залежить дуже багато. Як завжди, перше – це майстерність, друге – це, зрозуміло, репертуарна політика, що саме показують. Ну і естетика, поведінка на сцені. Переважна більшість учасників – досвідчені музиканти. Катерина Пархоменко займається майже 3 роки, але перед виступом дуже хвилювалася. Мій музикальний інструмент називається бандури. Сьогодні я буду грати ведмежа, солодкоїжка і полічку. Ірина Стаднійчук приїхала з Очакова. Школярка грає на акордеоні 8 років. Дівчина розповідає, музика не заважає навчанню, тож наступного року планує вступити і до музичної школи. Мне как бы больше нравится творчество, чем что-либо, и поэтому я занимаюсь не только на аккордеоне, я занимаюсь на фортепиано, вокалом. У меня была художественная школа тоже.
22 березня відбудеться семінар для художніх керівників, де аналізуватимуть виступи цьогорічних конкурсантів. Найкращі музиканти представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському рівні. Володимир Степанов, Андрій Завгородній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.